Від того часу, як фанатські марші життєрадісних голландців йшли вулицями Харкова на матчі їхньої збірної, що проходили на металісті, минуло вже майже два місяці. 17 червня грою Португалія-Нідерланди чемпіонат Європи з футболу для Харкова закінчився. А от департамент з підготовки до Євро-2012 залишається й досі. Хоча його директор Олександр Нечепаренко у липні покинув посаду, аби зосередитися на політичних передвиборчих баталіях, інші працівники регулярно отримують зарплатню за бюджетні кошти. У прес-службі мерії щодо подальшої долі спеціалізованого департаменту кажуть, можливості поспілкуватися з чиновниками цього департаменту поки немає, адже немає конкретики щодо їхньої подальшої роботи. Однак, при цьому, кажуть у прес-службі, у департаменті кипить робота. На чиновницькій мові це звучить як підбиття підсумків та завершення справ щодо чемпіонату Європи. І для цього ще потрібно кілька тижнів. Також пишеться концепція подальшої роботи відділу. Взагалі-то тема підбиття підсумків та завершення справ навколо Євро-2012 наразі дуже популярна серед користувачів всесвітньої мережі. В основному вона представлена у вигляді колажів та карикатур. Віталій Лапскір, агентство телевідення «Новості».